Ну що, з тритижневим карантином вас. Отже, як зміниться наше з вами життя з 12 березня? По-перше, закриють всі навчальні заклади. По-друге, всі івенти, розраховані на 200 та більше осіб, тепер заборонені. Але це не стосується заходів державного значення. Простими словами, Верховна Рада буде працювати, а ось проводити під неї мітинги масові тепер заборонено. Те ж саме стосується і спортивних подій. Вони мають проходити тільки при пустих трибунах та з дозволу міжнародних організацій. Також з 12 березня серйозно посилять контроль на кордонах. Так, з 219 контрольно-пропускних пунктів працюватиме лише 49. МАУ вже анонсувало припинення сполучення одразу з 16 країнами світу. Серед них Італія, Греція, Німеччина, Ізраїль, Іспанія, Великобританія, Турція, Польща, Угорщина, Австрія та Чехія. Український уряд вже рекомендував іншим авіаперевезникам зробити так, як в МАУ, тобто заборонити сполучення з усіма цими країнами. По суті, першим в країні оголосив карантин мер Києва Віталій Кличко. Він зробив це ще до рішення Кабміну. Обмежуємо проведення масових заходів в столиці. Це стосується і концертів, конференцій, і інших заходів. Кінотеатри скасують сеанси. Закритими будуть розважальні центри та розважальні зони в шопінг-молах. У торгівельних центрах посилений контроль. Одразу після цього в столичних супермаркетах утворилися величезні черги. Судячи з відео, люди скуповують усе, що можуть. Тепер щодо Одеси. Наші школи та універи також відправляються на карантин. Але в міському департаменті освіти це пояснюють не коронавірусом, а епідемією грипу та застуди в школах. А ось дитячі садочки продовжують працювати. Проте батьків просять залишати по можливості дітей вдома. А групи та самі дитсадки закриватимуть лише в тому випадку, якщо кількість хворих дітей перевалить за 20%. Ну, а в Одеській обладміністрації зібрали закриту нараду, і після цього на брифінгу цілком очікувано заявили, що підтримують план Кабміну. А ось інфу щодо того, що міські та обласні дитячі лікарні переповнені, спростували. Комісією було прийнято рішення щодо обмеження масових заходів та скупчення людей, масове скупчення людей більше 200 осіб. Ми наразі передамо наші наші рекомендації щодо обмеження роботи тих чи інших об'єктів, таких як ринок на 7 кілометрі тощо. Містом Одеса було замовлене придбання тест-систем для потреб міста. Сьогодні на комісії мною було підтвердження рішення та внесено до протоколу закупівлі додаткових тест-систем. На першому етапі виділяємо кошти для закупівлі 1000 тест-систем. Ця інформація з'явилася в інтернеті, ми про неї знаємо. Ми особисто департамент охорони здоров'я області разом з містом зателефонували в усі лікувальні заклади, які надаються медична допомога не тільки дитячому населенню, але й дорослому. Дійсно, враховуючи епідсезон, це осінь і весна, ми отримуємо рівень збільшеної кількості звернень в лікувальні заклади, приємні відділення. Декілька лікувальних закладів, скажімо так, були лікарі на чергуванні, вони просто не встигали надавати оглядати дітей, тому було підвищення рівня звернень лікувальні заклади і очікування прийомних відділень. Наразі такої ситуації немає, повністю лікувальні заклади працюють в штатному режимі, у нас є вільні місця. І ще раз наголошую, діти не знаходилися і не могли знаходитися в коридорах. Батьки при перших клінічних симптомах дитини, чхання, отруднене дихання носове, звертаються з такою метою, щоб перестрахуватися і отримати кваліфікаційний висновок спеціаліста про те, що це нічого страшного, отримати своєчасне лікування і повертаються додому. З 80 випадків, які звертаються щоденно, госпіталізуємо лише 20-25 дітей. Всеукраїнський карантин триватиме з 12 березня по 3 квітня. Його оголосили, щоб запобігти розповсюдженню коронавіруса в Україні. На 11 березня, за офіційними даними, у нас тільки один інфікований. Ще 43 людей наразі перевіряють. А ось із експрес-тестами в Україні все доволі кепсько. Їх трохи більше, аніж 1200, і всі вони зараз в Києві. Так, в Кабміні вже пообіцяли відправити їх у 8 обласних центрів, але Одеси у списку
немає. При цьому всьому головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, що з 15 березня тести на коронавірус з'являться у вільному доступі в аптеках. І ціна питання буде десь 360 гривень. Тож мийте руки та бережіть себе. Редакція.